Вже всі мукачівці і не тільки знають про занедбаний мікрорайон Паланок. Тут десятиліттями люди проживають без умов, без системи каналізування, водовідведення, без дороги. Загострюється проблема відсутності інфраструктурних мереж у період паводків і злив. Останніми днями чи не кожне тамтешнє дворогосподарство виглядає так. Дивіться, яке в нас на сьогоднішній день становище. Вода в нас у підвалах, у гаражі. Це вчора я трохи викачала, бо я не могла зайти навіть в чоботах, які вище коліна. Але у мене там усе, у мене там шкаф, одежда стоїть, такий ламінат весь це потопив. Вода прибуває і прибуває, але за роки 4-5 такої води не було. Люди всі топляться, ми не знаємо, що робити. Наша влада, їм хорошо жити, мабуть, бо в них води немає. Це ми так постійно при дощливій погоді у таких водах потопаємо, що не можна пройти, не... Там і закладування все нашої, і картопля, все-все на зиму заготовки. Але стіни тріскають, осідають. О, я тут від народження живу. І за весь цей час не було тут системи каналізування? Ні, навіть ярків не було за цей час викопано на вулиці. Навіть ярків простих. Загальна проблема цілої вулиці, не лише нашого дому, що в підвалі вода. Хижа дає осадки, тріщини вже повністю. У нас вже до котла 4 сантиметри і вже все, вже ми без тепла, без нічого. І це все постійно, тому що, видите, розрили, зарили, гроші кого знає, де сиділи. І ми тепер без каналізації, от уже скільки часу і не конечно. Жінки розповідають, каналізаційну насосну станцію тут встановили близько 3 років тому і провели відповідні мережі. Однак КНС не функціонує. Каналізацію літом проклали, воду проклали каналізацію. Людей повідомили, щоб робили технічні умови. Майже тут ця вулиця поробила технічні умови, а дії ніякої немає. Вони дали слово, що зроблять до домогосподарств, кожному до мостка оці каналізаційні люки. Ми вже собі будемо підводити. Вони нічого не роблять. Стоїть. Вона стоїть просто як манекен. Пані Надія обурюється. Для чого було встановлювати КНС, якщо вона не в дії? Для чого це ставити? Гроші відмивати? Так було виділено 12 мільйонів для прокладення оцієї каналізації води. Де вони гроші це поділи? Один перед другим брешуть. Ми не знаємо навіть, хто в нас зараз депутат. Не бачили. Просто не бачили, він не приходив, нічого не знає. Вони не перед виборами, як тут і кроти вилізають із землі. А так людям щось зробити, це ніякої пользи з них немає. Ми вже голосувати не закони будемо. Влада бездіє попри численні скарги місцевих. І це враховуючи те, що у цьому мікрорайоні розташований один з найбільших цвинтарів міста. Чому варто закцентувати на цьому увагу? Тому що без відповідних мереж застояна трупна вода потрапляє прямо у скважини і колодязі місцевих жителів. Трупи там плавають, піде у людські скважини до людей у двори і будемо пити ту воду трупну, розумієте? І ніхто за людей не переживає. Просто всім добре, всім хорошо. Вони сидять у кабінетах і їм дуже добре, а люди страждають. Ця вся вода з кладбища у нас йде у наші оці води. Грунтові води піднімаються, грунтові води йдуть до нас, і ми то, мабуть, п'ємо. І всяка зараза, мабуть, холера якась буде, і всі діточки будуть хворіти, і та й не діточки, ми всі. Так, да, то все буде сюди стікати, і то будемо все потребляти. Не боїтеся? Та як не боїмося, що робити, куди дітися? У мене мама лежача, 94 роки, куди мені йти? Я вже всю ніч не спала. Чи придатна така вода до споживання? Гадаємо, відповідь очевидна. Висновок. Санітарно-епідеміологічні умови до розташування і наявності конкретних мереж у Паланківському цвинтарі порушені. Ну, по-перше, слід зазначити, що при розміщенні кладовищ повинні дотримуватись певних санітарних норм. Якщо це кладовище розміщене на рівні місцевості, то воно повинно розташовуватися не ближче, ніж 300 метрів від найближчих будівель. Коли наступив паводок і виникло розмиття могил, особливо, якщо це могили недавні, там проходять певні процеси біорозкладнення. Там можуть розмножуватися хвороботворні бактерії. А ще слід пам'ятати, ми маємо зараз, на жаль, пандемію коронавірусу і можливі захоронення саме померлих від коронавірусу. Можуть забруднитися як поверхневі води, так і ґрунтові. А це веде до чого? Ці води можуть потрапити до
колодязів, звідки жителі міст, сіл потребують питну воду. Якщо населений пункт забезпечений централізованим водопостачанням, то небезпека не є такою явною. А тим часом після розголосу на всю Україну на кладовищі почали працювати комунальні служби. На резонанс відреагували. Нарешті на Паланківському цвинтарі розпочалися роботи по усуненню наслідків негоди. Наразі тут риють канаву. Це все, на що спромоглася влада за останні роки. І то лише через те, що ситуація з кладовищем набула неабиякого резонансу. Чи варто чекати на ще якісь зрушення жителям інфраструктурно занедбаного мікрорайону з такою прекрасною назвою – Паланок? Адже саме в ньому розташована історична родзинка краю – фортеця з одноіменною назвою. Гордість міста над Латорицею. Обранці мали б діяти з точністю до навпаки – дбати про благоустрій і процвітання цієї невід'ємної частини Мукачева.